Молодята Олег і Ольга Баранікови з Хмельницького на власному весіллі фотографуються не з букетами квітів, а з торбами собачого корму. Так вирішила наречена, а наречений, каже Ольга, підтримав її рішення. Нас навіть не обговорювали, це ми зразу знали, що ми так зробимо. Десь приблизно 85 гостей, точно корму не скажу скільки. Майже кожна сім'я приносила там пачку велику корму. Чи не видалося таке прохання дивним запрошене на банкет, Ольга відповідає. В основному дивувалися старші люди, перепитували, чи це не жарт. А в принципі ні, молодь то вже розуміє, підтримує. Ольга вийшла на прогулянку з однією з трьох своїх собачок – німецьким шпіцем. У нас є три собаки і котик батьків ще. У мене, як появилась перша собака, я її дуже хотіла. І так після того вже це прямо стала дуже сильна любов. Допомогти підопічним саме Старокостянтинівського притулку, розповідає Ольга, вирішили після допису в соцмережах про заклад. Собаками Старокостянтинівського притулку опікується Сергій Коломій з дружиною Оксаною. Сергій говорить, пам'ятає молодят, які після весілля привезли сюди торби з кормом. Каже, подарунку зрадів, бо собаку ввечері годують саме сухим кормом, і його треба багато. Ми щоденно їм даємо корм, приблизно до 7 мішків. За словами Сергія, сюди навідуються волонтери. Хто допомагає господарстві на громадських засадах, хто приносить їжу тваринам. Нам взагалі потрібна допомога, але, як вам сказати, люди приходять, допомагають, привезли то крупи, то корму. За рік, продовжує Сергій, кількість тварин у притулку збільшилася зі 100 до майже 250 та показує останнє поповнення притулку. Це, наприклад, пасеня з села. Вибачте за слово, добрі люди викинули їх на свалку, на смітник. Сюди потрапляють абсолютно будь-які тварини, неважливо, породисті, не породисті. Деяких ми підбираємо, лікуємо хворих, збитих, покалічених. Деякі нам так само допомагає відловлювати в місті комунальне підприємство. Тварин привозять в притулок працівники Старокостянтинівського комунального підприємства. Заступник директора Микола Борисенко розповідає. Це таке дуже боляче і соціально напружене питання, тому що є випадки, коли собаки нападають на людей і кусають людей. У нас створено підрозділ. От, наприклад, сьогодні ми тільки виловили і здали в притулок 3 собаки. З його слів, комунальне підприємство також допомагає притулку. Працівники виготовили десь 40 собачих будок, 2 металеві вольєри, купили 30 ошейників. Корма на 1500, і в цьому році нами розпочата стерилізація собак агресивного поводження. Стерилізовано на суму 5000, і ця робота буде продовжуватися. Ми за рахунок власних коштів виконуємо цю стерилізацію. Стерилізація одної тварини приблизно 700 гривень. Сергій Коломієць говорить, буває, що жителі Старокостянтинова чи ближніх сіл беруть додому з притулку собаку. Та масовим таке явище не назвеш. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.